Відранку загроза обстрілів у низці прибережних громад. По Нікополю окупанти поцілили дроном камікадзе. Земельний скандал Марганецька громада відібрала у сусідньої Мирівської суміжні наділи. Чим це загрожує та чи є вихід із ситуації? Подробиці вже незабаром. Тим часом безпечний освітній простір відкрили в Олексіївському ліцеї, а покровчан запрошують до розмовного клубу вчити українську мову. Де проходять заняття та як долучитися, розкажемо наприкінці. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Відранку загроза обстрілів у низці прибережних громад. Вже відомо, по Нікополю окупанти поцілили дроном камікадзе. Наслідки уточнюються. Місцевих же закликають дослухатися до сигналів тривоги та перебувати в укриттях. Неспокійно в районі було і вчора. Окупанти атакували Нікопольщину понад два десятка разів. Потерпали Нікополь, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська та Покровська громади. Пошкоджені чотириповерхівка, 12 приватних будинків, промислове підприємство, інфраструктура та автівки. А ще 10 сонячних панелей і кілька газогонів. У Нікопольської РВА нова офіційна сторінка у Фейсбуці. Старий акаунт потрапив під хакерську атаку, тож доступу до нього у можновладців зараз немає. В районній військовій адміністрації наголошують, новостворена сторінка стане джерелом надійної інформації про життя громад. Долучитися можна за посиланням, що на ваших екранах. Земельний скандал на Нікопольщині Марганецька громада відібрала у сусідньої Мирівської суміжні наділи. А це, як стверджує тамтешня влада, ставить під загрозу саме існування громади. Із податків на землю наповнювали бюджет, а тепер навіть за електрику нічим буде заплатити. Що на це кажуть у Марганці та чи є вихід із ситуації, наша знімальна група з'ясовувала. Віддамо нашої землі ні клаптика, ні метра, тому що... Це бюджет нашої громади. І як ми можемо допустити те, що така велика сума надходжень, яка надходила до нашого бюджету, буде втрачена. А саме 6 мільйонів гривень – це п'ята частина бюджету Мирівської громади. Скарбничка поповнюється завдяки податку на землю, а її у громади забрали. Якби ми зустрілися півроку тому назад, ми б стояли з вами на території Мирівської громади Зоренсько-Старосинського округу. Але, на жаль, на даний час ми знаходимося на території Марганецької територіальної громади, тому що вона незаконним шляхом відібрала у нас 1350 гектар. Йдеться про землі, які приносили найбільше податків у бюджет Мирівської громади. Це землі промислового значення. Там у нас ГОК знаходився, там у нас територія птахофабрики, територія, на якій знаходиться заправка, яка приносила немалі податки в нашу громаду. Приблизно майже 6 мільйонів гривень ми тепер не будемо дополучати в нас бюджет. Землі відвели з Мирівської у Марганецьку громаду за рішенням депутатів останньої. А це, переконує юрист Мирівської громади, суперечить законодавству. Основним ключовим моментом затвердження цього проекту і внесення змін до Державного земельного кадастру є саме погодження суміжних територіальних громад. Від Мирівської сільської ради погоджені жодних не було. Тобто це основне порушення, яке було з боку Марганецької міської ради і державним кадастровим реєстратором. Про порушення вже повідомили усі владні структури – від обласної військової адміністрації до президента. Написали заяви і до правоохоронних органів – від Нікопольської окружної прокуратури до Генеральної. Це було зроблено всупереч всім законам і порядку. І на цей час ми вже подали свою заявку в суд, яку зареєстрували вже в п'ятницю. Тому ждемо відповіді і ми готові захищати наші інтереси в суду. Своєю чергою міський голова Марганця порушень у своїх діях не вбачає, пояснює. Ну, я можу сказати, що це їхня особиста думка. Місто Марганець іще до війни зробило запит в державний кадастр, геокадастр, який ми отримали до війни таку відповідь, що
Границь міста Марганця немає, вони умовні. Саме ця відповідь Держгеокадастру стала поштовхом для розробки проєкту землеустрою тих самих меж Марганецької територіальної громади. Як так сталося, що до її меж потрапили і землі сусідньої Мирівської? Якщо мешканці міста Марганця живуть в місті, пользуються всіми услугами, школа, лікарня, все на світ, а налоги сплачують в друге місто, то як? Так же само Марганецький гірничо-збагательний комбінат. Він сплачує податки в якусь другу громаду. Тобто, согласно всіх законів, ми зробили все так. А кому? Голова правління Марганецького збагачувального пояснює, територія комбінату дійсно розкидана між двома громадами. У комбіната на території Мирівської громади приблизно 1800 гектар земель, із яких близько тисячі наразі стали спірними. А саме 1000 гектарів відвели до Марганецької громади. На них і звели новий цех, який до війни встиг пройти лише випробувальні пуски. Зараз він у простої. А ще кар'єр, на якому також не ведуться жодні роботи через близькість окупантів. Вони лише в 20 кілометрах. Наразі воно все зупинено, зрозумілих причин, тому що вести роботи по видобутку руди, по збагаченню руди, по переробці видобутого матеріалу в 20-кілометровій зоні, як кажучи, погана справа, і не дуже воно виходить, тому що починаються обстріли. Тепер бідкається за землі, які не приносять жодного прибутку. Підприємство має сплатити вдвічі більший податок, бо у Мирівській він на рівні 3%, а у Марганецькій вже сягатиме 6%. Це близько 65 мільйонів гривень. І це для підприємства, яке, ще раз повторюю, знаходиться в 20-кілометровій зоні від ворога, від агресора. І підприємство наразі стоїть, на превеликий жаль. Зупинені всі підрозділи. Тим часом Зарянський старостинський округ готується до скрутних часів, бо ж, кажуть, немає землі, немає і податків, а отже і надходжень у бюджет. А зараз все, в нас може закритися школа, тому що не буде за що оплачувати електроенергію, не хватить коштів. Так як ми зараз багато коштів віддаємо Марганецьку громаду за водопостачання, ми віддаємо майже до 500 тисяч в місяць. Катерина Нічок та Дмитро В'єтров про Нікополь. Поки ми готували сюжет до ефіру, стало відомо – земельний скандал вщухає. За даними прес-служби Червоногригорівської громади, вони та Мирівська громада відстояли свої території та домоглися видалення недостовірної інформації з Державного земельного кадастру. Водночас на міського голову Марганця відкрили кримінальне провадження за зловживання повноваженнями. Що думаєте про земельний скандал на Нікопольщині? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео на Ютубі. Також підписуйтеся на 11, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Нове місто-побратим з'явилося у Нікополя. Це шведський Гальмстад. Відповідно, угоду муніципалітети двох міст підписали 31 жовтня. Церемонія пройшла в онлайн-форматі. На зустрічі сторони обговорили очікування від співпраці, можливі напрями взаємодії та варіанти підтримки для досягнення визначених цілей. Перша в національному конкурсі вчителька історії із Покрова перемогла у всеукраїнському змаганні «Педагогічна майстерність». Ірина Балак викладає історію у 9-му ліцеї. Її конкурсну роботу високо оцінило журі, до складу якого входили педагоги та менеджери креативних індустрій з України, Європи, США і Канади. Саме за їх рішенням Ірина Балак отримала перше місце. Тим часом безпечний освітній простір відкрили в Олексіївському ліцеї. Його облаштували силами відділу освіти громади, колективу навчального закладу та благодійного фонду «За майбутнє України». Працювати простір почав минулого тижня. У Покровській сільській громаді нині 750 учнів.
Ще один клас безпеки відкрили в районі рятувальники. Цього разу на базі навчально-реабілітаційного центру Нікопольщини. Там діти вивчатимуть правила пожежної безпеки, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, як надавати домедичну допомогу постраждалому. Заняття відвідуватимуть і вчителі центру. А покровчан запрошують до розмовного клубу вчити українську мову. Заняття проходять у публічній бібліотеці. Вони безкоштовні і не мають вікових обмежень. Крім теоретичних знань, де слухачі опановуватимуть фонетичні, лексичні та граматичні норми, бібліотекарі підготували цікаві літературно-мистецькі рубрики – огляд видань сучасних українських письменників. Аби потрапити на зустріч, слід заповнити реєстраційну форму на сторінці публічної бібліотеки у Фейсбуці. Домашньому притулку для тварин у Нікополі потрібна допомога. До небайдужих звернулася волонтерка Анастасія Князєва. У неї оселилося вже кілька десятків песиків. Потрібні теплі ковдри, лежаки і крісла, аби чотирилапі не замерзли взимку. Якщо ви маєте непотрібні речі, можете пожертвувати їх прихистку. Контактний телефон на ваших екранах. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну!